Пане Сергію, скажіть, будь ласка, все-таки дійсно, чим найбільше цікавляться у соціальних мережах юзери, що вони там найбільше роблять? Ну, ви знаєте, в першу чергу люди шукають там інформації, якої вони не знаходять в традиційних СМІ. Тобто їм не вистачає інформації в телебаченні, в газетах, в журналах і так далі. Вони шукають саме в онлайні і в соціальних мережах в першу чергу те, що, власне, їх хвилює. Тобто останню якусь інформацію про те, що відбувається в світі, в країні, що хвилює людей таких самих, як вони самі, і які мають такі самі проблеми. Тобто можна сказати, що це новини в першу чергу, якісь, може, посилання на цікаві матеріали, цікаві тексти, на блоги і так далі. Чи, можливо, є певні технології переводити ці лайки в реал з віртуалу? Пане Сергію, можливо, порадити щось руху відсічі аналогічним сторінкам у соцмережах? Ну, в принципі, дуже важливо чітко розуміти інтереси і взагалі тої аудиторії, до якої ти звертаєшся. Тобто в соціальних мережах надзвичайно складно заставити людей щось робити проти їхньої волі. Тобто треба розуміти, на що реагує ваша аудиторія, і пропонувати саме це, що від вас очікують. Дуже важлива форма, в якій ви звертаєтесь. Тобто це не має бути якась вульгарна там панібратщина, чи якісь речі, які мають дуже надзвичайно, там дуже якийсь розважальний акцент. Треба говорити так, як ми спілкуємося в реальному житті. Тобто, якщо це дійсно важливо, якщо люди очікують від вас якихось важливих інформацій, несіть її і ви отримаєте відгук. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, особисто ви вірите в інтернет-революцію? І чи в Україні можливо, щоб інтернет був осередком зародження якогось протесту? Я вірю в те, що інтернет може бути дійсно способом створити революцію, але це не та революція, яку ми собі уявляємо, з бійками на вулиці і захопленням влади. В першу чергу, це революція в самому собі, тобто всередині, в тому, як ти розумієш життя. Для цього тобі потрібно зв'язатися з такими самими людьми, як ти, поділитися з ними думками, зрозуміти, що хвилює цих людей, об'єднатися і виробити якийсь спільний план дій. Оця революція, революція соціальна, вона дійсно відбувається, вона практично, ми її спостерігаємо вже сьогодні в інтернеті. Але революція, якщо ми говоримо про захоплення влади або зміну влади і так далі, то це безумовно справа реального життя. Інтернет тут виступає як інструмент. До речі, ми тільки починаємо вчитися, як використовувати інтернет. Але в Україні, наприклад, є своя специфіка. Через те, що в Україні надзвичайно складна ситуація з створенням політичних партій, закон надзвичайно важкий і тяжкий для реалізації, інтернет чудово виступає як альтернативна платформа для того, щоб організувати свою власну політичну організацію в масштабах всієї країни. Дуже дешево, дуже швидко. Тобто тут є реальна практична користь. Але сам факт того, що там, наприклад, наш прем'єр-міністр зареєструвався в соціальних мережах, можливо, говорить про якийсь позитив. Сергій, як ви вважаєте, це добре? Ну, в принципі, дуже важливо пам'ятати, що держава і інтернет – це антагоністи. Тобто держава робить все повільно, сумно і дорого, а інтернет все робить швидко, весело і дешево.